14 грудня Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року було завершено будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. На Закарпатті згадали про трагедію зустрічі керівництва краю з ліквідаторами та постраждалими від аварії. Правильно зробив законодавець, який встановив саме цей день, тому що ясно, що 26 квітня ми можемо лише вшановувати пам'ять і згадувати це як саме чорний день в історії нашої країни і, мабуть, усього світу. Одначе ж у людини був якби вибір або опустити руки і впасти в розпач, що є більшим гріхом за всі. Ви були ті перші, або серед тих перших, або у складі тих, котрі насправді рятували не тільки державу, не тільки український народ, але і майже всю Європу, а тут було сказано, що, а можливо, і світ. На жаль, протягом останніх 20 років на Закарпатті число ліквідаторів Чорнобильської катастрофи скоротилось майже вдвічі. Ті ж закарпатці, які продовжують боротись із хворобами внаслідок радіаційного опромінення, сьогодні забезпечені пільгами та матеріальними компенсаціями, які, з їх слів, в умовах соціально-економічного стану в країні бажають кращого. Однозначно, що врізали. Хоча років 10-15 назад я міг з тих виплат, які були щорічні виплати, я міг собі заготовувати матеріал для будівництва будинку практично на сезон. Зараз усіх тих річних виплат того немає. Дещо збільшилися пенсії, але оскільки я не отримую пенсію як державний службовець, тому не дуже слідкую за цим. Змінити стан справ на місцях намагаються обласні та місцеві ради, які виділяють кошти на потреби чорнобильцям зі своїх бюджетів. Однак в силу своїх фінансових можливостей вони не можуть покрити потреби в повному обсязі. Основним джерелом фінансування пільг залишається центральний бюджет. Закарпаття ж в цей день спромоглось нагородити ліквідаторів аварії почесними грамотами від облдержадміністрації та обласної ради.